Презентація ювілейного стильного глянцю Art Models відбувалася у стилі вечірки, вже традиційно з благодійною метою. Цього разу редакція журналу своїм читачам та прихильникам презентувала нову рубрику Art Models Awards. Автор ідеї рейтингу розповідає, це народне визнання, працю номінантів бачать усі рівняни. Це люди, які славлять наш край і роблять його ще кращим. Бажання ще більше об'єднати навколо нас тих людей, які трудяться не просто йдучи на роботу, відпрацьовуючи свою робочу зміну, а працюють, тому що люблять свою роботу і роблять її на всі 110%. 100% – це максимум, і 10% ще трішки, щоб результат був як в олімпійських чемпіонів. Прискіпливе журі обирало переможців у 8 номінаціях – відкриття року, добра справа року, журналіст року, ініціатива року, митець року, фахівець року, спортсмен року та підприємець року. Востаннє лідером з-поміж усіх став Олег Червонюк. Приїхати на церемонію нагородження власник Рівненського льонокомбінату не зміг через службові справи. Тому визнання рівнян приймали виконавчий директор Рівненського льонокомбінату Наталія Михайлова та начальник юридичного відділу підприємства Віталій Береж. Він не зміг приїхати у зв'язку, до речі, з здійсненням саме підприємницької діяльності. Він зараз знаходиться в країнах Азії, вивчає закріне обладнання для того, щоб ввести цю новітню технологію світову сьогодні на Рівненському льонокомбінаті. Я переконаний, що не даремно обрали на таку номінацію підприємець року Олега Казимировича, оскільки саме завдяки його підприємницькій діяльності сьогодні це є 400 робочих місць на Рівненському льонокомбінаті, це є сплачених податків до бюджету понад 15 мільйонів. Тому дякуємо організаторам цього свята. Наталія Михайлова переконана, це визнання роботи усього колективу підприємства. Скажу словами Олега Казимировича, що жодне досягнення, маленьке, велике, дуже велике керівника, воно нічого ніколи не буде власне таким самим, яке воно має бути без трудового колективу. І дуже гарними словами сьогодні ведуча сказала, що люди, які працюють трохи більше, ніж на 100%. Я думаю, що я скажу про кожного так у нас на підприємстві. Льонокомбінатівці запевняють, працюватимуть і надалі так само натхненно і результативно, виправдовуючи високу оцінку рівнян і показуючи приклад усій Україні. Олена Семенович, Ігор Прокопчук, новини Рівного.